прийшла в наш дім, вона зібрала речі. Італія, там Рим, як гарно, як доречно. Ти перша безперечно там, в своїх вбраннях. Не треба знати мову, навіщо, коли так. Крузак чи Порше, ще Мазераті, Мерін. Кері, about you, а як же наше Мері? І двері всі на вихід, відчинені зовсім. На ліжку, на згадку залишилося її волосся. Лишилась дома під обстрілами.